І у Вінниці затримали агента ФСБ, який намагався спалити будівлю ТЦК. 19-річний мешканець Одеси кинув коктейль Молотова в стіну військкомату і відзняв загоряння на камеру власного телефону. За даними слідства, хлопець потрапив в поле зору ФСБ через пошуки швидкого заробітку в інтернеті. Після тестових завдань у вигляді фотофіксації локації Сил оборони в портовому місті окупанти відрядили свого поплічника на Вінниччину. Після цього завдання диверсант мав продовжити серію підпалів ще на території Житомира. Однак Служба безпеки зірвала ці плани. Наразі зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.